Здравствуйте, дорогие зрители телеканала «Робинзон». Наш прямой эфир продолжается. Меня зовут Виктор Фоменко. Это программа «Фоменко онлайн». Ближайшие 30 минут – это то самое время, когда вы можете позвонить в прямой эфир и задать свои вопросы нашему гостю. Можно поделиться впечатлением от услышанного, можно высказаться по поводу обсуждаемой темы. Сегодня будем говорить о едином билете на городском пассажирском транспорте. Попробуем разобраться, почему мы только на эту тему говорим, и до сих пор эта система так и не заработала у нас в Харькове. Узнаем, как выглядит Харьков в транспортном отношении на фоне других городов. 7-00-49-00, телефон прямого эфира, пожалуйста, готовьте вопросы. Вторая часть нашей 30-минутки будет посвящена как раз вашим звонкам. 7-00-49-00. Сегодня у меня в гостях специалист по городскому транспорту Артем Сосипатров. Артем, добрый день, спасибо, что пришли. Доброго дня. І говоримо про транспорт у місті, а місто – це організм складний, і транспорт – це, власне, є транспортний каркас для того, щоб місто було життєздатним і з територією належної високої якості. Так от. Артем, скажіть, пожалуйста, почему є такое наукоподобное наукоподобная форма для того, что принято называть единый билет на общественном транспорте, почему пользуетесь другим определением мультимодальная система общественного пассажирского транспорта? Что она подразумевает? У світі є усталеною таке поняття, як мультимодальна система громадського пасажирського транспорту. Мультимодальна – це означає багатовидова нашою мовою. Тобто це система транспорту у місті, яка поєднує всі види транспорту в одну велику систему, яка є скоординованою, яка є злагодженою, як гарний оркестр. І це ми бачимо, коли буваємо за кордоном, це працює у Варшаві, у Кракові працює, у Штутгарті німецькому, у Празі. Це сьогодення. Вони усюди однакові? Чи де вам сподобалося найбільше? Яка транспортна система? Вони принципово є спорідненими, але є тонкощі відмінні, залежно від якихось бажань, власне, мешканців органу місцевого самоврядування. Це рішення, яке приймається міською радою по нашому муніципалітетам. Так от, суть в тому, що на відміну від таких сучасних систем, які є у світі, мабуть, скрізь в Україні, і, мабуть, ну, взагалі так, на пострадянському просторі, ми бачимо окремі види транспорту, окремі перевізники, підприємства-перевізники, які працюють самостійно практично. Вони контролюються муніципалітетом, міською радою, але кожен намагається перехопити свого пасажира і зробити так, щоб він заплатив побільше грошей цьому перевізнику. А сучасні системи побудовані так, що пасажир може платити один раз, коли лише розпочинає свою поїздку, і користуються системою транспортно-пересадочних вузлів, які роблять пересадки більш зручними, і пасажир витрачає на ці пересадки менше часу. Ось це, власне, є те, що ми бачимо, як мешканці міст, але ще за кадром, за сценою лишається та велика робота, яка потребує координації як розкладів руху громадського транспорту у місті і у передмісті, бо ця мультимодальна система, вона, як правило, обслуговує не лише місто, а й зону його впливу, тобто агломерацію навіть. Це кілька міст-супутників великого міста. І також
ми сказали, що це вимагає координування при власне русі транспортних засобів, тобто спільні узгоджені розклади руху. По-перше, а по-друге, це справедливе розподілення заробленої виручки кожним перевізником. Тобто пасажир платить перевізнику, пасажир платить взагалі в цю систему міську перевезень, а потім треба справедливо розподілити ці надходження, цю виручку, між перевізниками пропорційно транспортній роботі. Пропоную по черзі говорити, що є на сьогоднішній момент у Харкова. Є пересадочні вузли? Один. На Холодній горі. Це біля станції метро «Холодна гора». Пілотний проєкт реалізовано. Пересадочний вузол – це система, яка поєднує з одного боку виходи з метро, наприклад, з іншого боку це спеціальні автобусні зупинки. Так. І не треба кудись іти, там 100, 200, чи 500, чи кілометр. Це зроблено в одному місці. Саме так. По-перше, завдання – це все зробити максимально компактно. А по-друге, це налагодити справляння плати. І так, як в метро, наприклад. Турнікети. Але все рівно треба платити окремо за метро, окремо за автобус. В нас окремо. Да. А як це може бути більш комфортно для пасажира? Поясніть, будь ласка. У сучасних системах, яких вже багато у світі, у країнах європейської співдружності, це все вже поставлено на потік. Я, пане Артеме, я прошу не про світ, я прошу на прикладі ось цього пересадочного вузла, який є на Холодній горі, пояснити, як може бути зручніше для харків'янина. Цей приклад лише на початку своєї роботи. Там справді створено зручні умови для пересадки з метрополітену на автобус і у зворотньому напрямі, але жодним чином там не вирішено питання оплати. Тому що мультимодальна система з єдиним квитком передбачає, що пасажир платить один раз під час своєї поїздки з пересадками. Як це виглядає, хочу зрозуміти. Пасажир зараз або пасажир купує квиток в метро, а потім купує квиток в автобусі. Як може бути інакше? У мультимодальній системі пасажир купує один раз або картку електронну платіжну картку, така, як у нас в метрополітені. І з коштів, які у пасажира внесені як поповнення рахунку, знімається плата комп'ютером, сервером, який є у загальному розрахунковому центрі, знімається плата за поїздку зі всіма пересадками. Це все відстежується електронікою відповідною. Це один варіант. Інший варіант – пасажир може придбати разовий квиток, якщо це турист або інша людина, яка принципово не хоче купувати платіжну карту транспортну, можна вибрати на початку поїздки у терміналі, який є на кожній зупинці, на кожній станції транспорту, може вибрати квиток, який йому підходить. Або пільговий, або без пільги, або дитячий, або там з свійськими тваринами, з собаками і котами. Тобто в залежності від маршрута він купує і квиток. І так, там може бути і одна пересадка, а може бути 3-4, правильно? Трошки треба уточнити, не залежно від маршруту, а залежно від бажання пасажира їхати, наприклад, у передмістя або мандрувати лише в межах міста. Виділяють зазвичай, ну це така практика усталена, близько 3 зон, тарифних зон, якими покривають територію міста. Центр – це перша зона або зона А. Там оплата зазвичай більша, тому що це місця досить цікаві для туристів, для гостей міста. Там можна і заробити на їх поїздках. Є периферійна зона міста. І таким чином ось вся територія міста, а не лише зона А, це буде зона А плюс Б, так скажемо. І є ще передмістя. І місто плюс передмістя – це буде зона А плюс Б плюс С. Скажіть, будь ласка, чому у Харкові ця система в повному обсязі не запрацювала, як ви вважаєте? Це потребує політичної волі, по-перше.
Це потребує дуже професійного підходу до реалізації цієї справи. Тобто це серйозне завдання, яке вимагає зусиль справді фахівців. Тобто спочатку політична воля, а потім реалізація дуже ретельна, серйозна. Бо тут і питання фінансів. Тобто це виручка... Є інтерес пасажира, це зрозуміло, пасажир... Так. Більш почував би себе комфортно, йому було більш зручно. Зручно. А є ще чиїсь інтереси, хто на цьому може заробити і в матеріальному, і в якомусь іншому сенсі? Хто? Перевізники. Їм буде складніше? До них буде більше вимог? Якщо буде працювати ця мультимодальна система? Буде більше вимог, тому що ця система вимагає дуже серйозного контролю, моніторингу постійного за роботою кожного трамвая, автобуса, тролейбуса обов'язково. Це може і не подобається окремим перевізникам, але я можу бути впевненим, що щодо комунальних підприємств транспортних, то це дуже для них велике цікаво. Це для них дуже цікаво, це для них природньо, бо ця система моніторингу вже впроваджена. Супутниковий моніторинг руху трамвая в тролейбусів у місті, працює вже. Але все це треба об'єднати, і в цьому кожен перевізник зацікавлений, тому що результати його роботи, скільки перевезено пасажирів, це буде, стане заробітком цього перевізника. Коли це є прозоро, то кожен перевізник зможе заробляти на цьому чесно. Я не розумію, чому це в цьому зацікавлені перевізники. Вони квитки не дають. Вони постійно, у них це є джерело для корупції. Тобто ці гроші йдуть незрозуміло куди. Чи в кишеню водію, чи в касу цього підприємства, чи якомусь чиновнику, який дає дозвіл підприємству на маршрут. Ніхто цього не знає. Ми від цього виграємо чи ні? Від цього виграються саме пасажири. Тому, ні, тому, я маю на увазі, від сьогоднішньої ситуації ми програємо. Від сьогоднішньої тому, що ситуації ми немає програємо. Немає контролю над перевізниками. Контроль є щодо перевезень, але щодо фінансових справ. Контроль, на мою думку, є недостатнім. Це є ситуація, яку треба вирішувати. Так автоперевізники будуть завжди проти. Вони хочуть бути вільними у своєму розумінні свободи, так? Щоб класти собі в карман якісь грошеняти додатково, чи ні? Якщо ми йдемо до європейських стандартів життя, якщо ми нарешті зрозуміємо, що перспектива у будь-якому перевізника буде лише тоді, коли він працює прозрачно, прозоро. А якщо він працює не прозоро, це буде, коли буде система нова, правильно? Ну, ця система нова – це система місцевого самоврядування, власне. Якщо система місцевого самоврядування зобов'язує, змушує перевізника працювати… Пане Артеме, ви не сказали, хто ж гальмує запровадження цієї мультимодальної системи? Тобто єдиного квитка на транспорт. Я можу передбачити, що гальмують бажання не працювати прозоро. Це цілком хто? Зрозуміло. Влада, комунальні підприємства. Я лише знаю, хто мусить перевізники. Хто мусить цю систему впровадити? Це мусить впровадити міська рада і міський голова. Тобто це їх воля змусить навести лад у цій справі. Якщо цей лад не наводиться, то треба спонукати ну, це депутатів. Теорія. А самі комунальні підприємства на цьому більше зароблять, чи буде в них безумовно, більше безумовно. Комунальні підприємства зацікавлені в тому, щоб вони і зараз працюють прозоро, комунальні підприємства, і зацікавлені ствердитися на цьому ринку. Бо перевезення – це таке джерело виручки грошової, як і торгівля. Але чомусь торгівля працює рентабельно, а наші комунальні підприємства, трамвай, тролейбуси, метрополітен, вони не дуже ефективні фінансово, на жаль. А є досвід інших українських міст? Там пробували запроваджувати єдиний квиток? Були обіцянки у Києві, але це не реалізовано.
поки що. Тобто українського досвіду немає? Одні балачки. Українського досвіду немає, але ось я нещодавно був на стажуванні у Кракові, у польському місті, який дуже схожий на наш Львів. Так ось у Кракові ця система працює як годинник. Це дуже зручно. Один раз купуємо квиток, і все працює. Ми не замислюємося, як нам навіть їхати, як нам не страшно зробити зайву пересадку. Зрозуміло. Це легко. І ще в 2007 году на общеукраїнському уровні пытались реалізувати эту програму, програму єдиного білета на пасажирському транспорті. Сейчас на связи Петр Костенко, который занимался реализацией этой идеи. Петр, добрый вечер. Добрый вечер. Спасибо, что нашли время. Скажите, пожалуйста, почему 7 лет назад у вас это не получилось? Я уточню, что действительно был создан проект и государственное предприятие «Центр информатизации и социальных платежей на транспорте», который я возглавлял. И этот проект был подготовлен Кабинету министров Украины на внедрение. И реально получилось, что проблемы возникли тогда, когда в министерстве и в кабинете министров выяснили огромный операционный массив финансов, который будет проходить через это государственное предприятие и государственный проект. И вмешались финансовые институты, а именно Приватбанк. Ну, к примеру, скажем, что мы перевозим в Украине 5 миллиардов населения, и даже 0,1% от этой суммы, если говорить о 20-40 миллиардах ежегодного баланса, должны были попадать в руки этим банкирам или наоборот, государственные предприятия. Поскольку мы планировали, что операционным управлением будет заниматься в Киеве киевский метрополитен, в Харькове харьковский метрополитен, как системное государственное предприятие, в том числе казенное, которое гарантирует защиту транзакций, компенсации потом из социальных и пенсионных платежей, то формулировка Приватбанка, конкретно до билета и группы Коломойского, была простая. Куда нам тогда деть наши 46 миллионов карточек? Понимаете? И тогда вся эта структура была разрушена. На уровне Министерства финансов проект был зарублен, а все, кто к нему имели хотя бы опосредованное участие, весь бизнес был уничтожен и предприятие было разобрано. Вот такая была ситуация. Но кроме, собственно, единого билета для того, чтобы эта система работала, нужно еще, скажем, пересадочные узлы, еще какие-то проблемы решать в рамках этой программы, да? Безусловно, но если есть один операционный центр, одно предприятие, которое отвечает за все потоки транзакций и пилинг делает между всеми видами перевозчиков, то это все становится проще. Под эту структуру тогда и Европейский Союз, и Европейский банк реконструкции и развития готов был выделять необходимые ресурсы, в том числе для обновления парка, потому что понятно, откуда и куда идут финансы, нету безбилетного проезда. Понятно, сколько едет льготников. Тогда пенсионный фонд и социальное управление компенсируют по факту, то есть монетизированные льготы, а не так, как от фонаря по 94 года документам еще статистики идет компенсация этих проездов, якобы расчетная. И тогда понятны все эти транзакции. Водитель отделен от наличных денег. Все это происходит абсолютно в безналичном расчете. И перевозчика единственная функция остается – это выполнять график движения. Не допускать срыва. Как вы считаете, а на локальном, городском уровне, скажем, харьковском, эту проблему можно решить или только во всеукраинском масштабе? Можно решить, если отстранить от этой кормушки, от этих потоков, такого монстра, как Приватбанк. Именно он сегодня в харьковском метрополитене правит бал, полностью завел на себя все потоки, имитировал карточку, украв фактически стартап нашего предприятия. И более того, поскольку их Виза и Виза Электрон не сертифицирована ДСТЗ и СБУ, то пенсионный фонд не может компенсировать перевозку льготчиков, поскольку не защищены транзакции. И метрополитен до сих пор сдает на компенсацию льготников расчеты статистики 15-летней давности. То есть люди готовы за то, чтобы обслуживать эти финансовые потоки, пожертвовать даже системным учетом льготников и пенсионеров. Какой выход вы видите? Выход передать полностью биллинговое операционное управление Харьковскому метрополитену, передать стандарт
Нет, ну передать, я имею в виду, вы представляете «Приватбанк» как какой-то монстр всесильный. А как тогда его побороть? Побороть только... Кто должен принять решение, на каком уровне? Нужна политическая воля руководства, в том числе и города. Нет проблем. То есть город говорит вместе с управлением социальной защиты, что, друзья, нам нужно посчитать реальные транзакции, нам нужен стандарт ДСТЗ и СБУ, который защищена эта транзакция, а не где-то в Мюнхене она считается или где-то на серверах в Китае, что эти транзакции могут быть фальсифицированы. И все, все остальные, если мы утверждаем и утверждаем требования к платежной системе, к единому электронному билету, то все банковские структуры, не отвечающие стандартам НСМФ, просто отпадают автоматически. Почему и, этого до сих пор не сделали, как вы думаете? Почему потому не... что огромная коррупционная составляющая и огромная лоббистская и вплоть до угрозы жизни. То есть людей реально угрожают, всех, кто мешает привату заниматься финансовыми инструментами и создают хотя бы подобие конкуренции. Это банда, во главе банды пан Коломойский, и больше никаких условий там он не признает. Спасибо. Это был Петр Костенко. Напомню, 7 лет назад он пытался на всеукраинском уровне реализовать программу единого билета на городском пассажирском транспорте. А в студии у меня, напомню, специалист по городскому транспорту Артем Сосипатров. Говорим, что представляет собой единый билет и как реализовать это на практике и что этому мешает. Пожалуйста, присоединяйтесь. 7-00-49-00. Телефон прямого эфира. Задавайте свои вопросы гостю и делитесь впечатлениями от услышанного. 7-00-49-00. В самом начале программы я спрашивал, в каком городе на Западе вы... система единого билета вам понравилась больше всего? Может быть, она самая комфортная? У різних системах є два таких основних принципи оплати проїзду. Це або залежно від території, якою пасажир хоче пересуватися, ці зони, про які я розповів вже. А інший принцип – це тривалість поїздки. Тобто пасажир обирає квиток або на півгодинну поїздку, це менше коштує, або на 45 хвилин, або на годину, або на півтори години. І залежно від цього він сплачує певну суму і отримує певний квиток. Або інший варіант, пасажир обирає. А якщо, перепрошую, він заплатив за 30 хвилин, а він їде 40 хвилин, що відбувається? То його зустріне контролер і оштрафує. А як контролер це врахує? Завдяки чому? Контролер попросить у пасажира його квиток, виданий, надрукований цим автоматом з продажу квитків або платіжну карту. Так контролер що, повинен тоді у всіх пасажирів перевіряти квитки? Вибірково. Вибірково? Звісно. Але це суворий контроль. І якщо виявиться, що проїзд не сплачено належним чином, то цей пасажир буде оштрафований. А якщо нема сплати штрафу, то він просто може бути арештованим. Затриманим, принаймні. Конкретно у вас який досвід був? Де? Ви з чимось стикалися? І що для вас виявилося зручнішим? Яка система? Платити за час чи платити за маршрут? Чи ви це не усвідомили ще? Аналіз, який ми робили зі студентами університету міського господарства кафедри електричного транспорту, свідчить, що все ж таки, оскільки завдання транспорту – це економити час, то, мабуть, і важливіше – це платити за з одного боку тривалість поїздки. Але під час цього часу оплаченого нас можуть вести з різною швидкістю. Тому все ж таки більш мені симпатичною видається оплата за поїздку в межах певної території, або це центр дорожче, або якось в обхід центру це буде дешевше навіть, ніж скрізь центральну частину, бо там є затори, там є незручності, пов'язані з пересуванням туристів, якщо це цікаве місто туристичне. Ну, і до речі, ця система дозволяє давати знижки
постійним пасажирам і тим, хто користується транспортом для щоденних трудових поїздок з роботи і на роботу і з роботи. А коли це турист, який приїхав подивитися цікавинки міста, то на ньому можна заробити, звісно, більше. Це інтерес міста. І взагалі ось тому, що в нього разові квитки. Разові квитки. Це, так би мовити, в роздріб. Більш... Роздріб дешевше має бути, ніж гуртом. І, власне, ну, я не знаю. Скажіть, будь ласка, пане Артеме, ось таке питання злободневне. Чому у нас у Харкові немає, коли я купую поповнюю картку в метрополітені, наприклад, чому немає знижок? Скільки б я туди не поклав? Там 10 гривень чи поклав 500 гривень, ніколи мені не дається знижка. Тобто завжди поїздка коштує однаково, там 3 гривні. Чому у нас не працює ця система знижок? Це і мені цікаво. Чому а ви ставили це питання? Ми говоримо завжди колегам, що є така можливість. І вони чудово... З комунальних підприємств? У міській раді, у комунальних підприємствах. Але в них така тарифна політика. А що вони відповідають? Ну, власне, відповідь – це є рішення. Рішення перевізника. Вони кажуть, а що ви хочете? Метрополітен – це не монополіст, тому що можна користуватися іншим транспортом. Але з іншого боку, дамо ми знижку, не дамо, все рівно люди будуть користуватися метро, тому до побачення. Саме так. Але... І як нам, пасажирам, знайти справедливість? Це ж несправедливо? Вищою справедливістю буде збільшення потоку пасажирів. Якщо система буде дружньою для пасажира, така ось мультимодальна, з єдиним квитком, це збільшить, це можна бути впевненими, частоту користування громадським транспортом. Пересаджування пасажирів з автомобіля, який чадить і отруює повітря в місті, на громадський транспорт. Ні, ну, це буде найвища оцінка. Якщо конкретне питання, знижки, чому на Заході вони є, вони дійсно пропонують людям заощаджувати? Чи в чому справа? Дійсно, так. Тому що знижки на Заході є, по-перше, тому, що на Заході традиційно більше є повага до людини, і там більше люблять пасажира. Коли я спілкувався на конференції науковій з керівником ризького підприємства транспортного міського, який керує перевезеннями, і спитав йому, чому ви не ставите, наприклад, на дверях у трамваях турнікети, які перешкоджають потраплянню пасажира туди без оплати, як це зробили в Москві, там у Челябинську. Він сказав, ми сильно поважаємо пасажирів, щоб так знущатися над ними. Так ось і тут. Вони, європейці, поважають пасажирів, тому пропонують скидки. Але це питання економіки також і фінансів. Бо коли пасажир поповнює картку для проїзду, то він кредитує підприємство. Тобто позичає йому кошти, покладаючи їх на цю платіжну картку. А за кредит треба платити. Тобто підприємство перевізне так віддячує пасажиру, коли надає йому скидку, якщо... Чому у нас не люблять пасажирів, як ви думаєте? Тому що пасажири не вимогливі до перевізників, не вимогливі до як слуг народу. До кого треба звертатись? До комунальне підприємство чи до міської ради? Хто вирішує це питання? Звертатися треба до міського голови, до свого депутата, мажоритарні депутати в нас є. Метрополітен – це комунальне підприємство, вже не держава на сьогоднішній день. Так. Воно в комунальній власності. Воно у власності кожного з нас. Ось ми як акціонери цього підприємства, тому що ми живемо у місті. І ми є, так би мовити, в лавках акціонерами цього підприємства. І наш не лише право, а власне обов'язок вимагати, щоб воно працювало як треба. Але ми можемо керувати підприємством не прямо, а опосередковано через своїх депутатів і міського голову. Ми їх обрали для того, щоб... Тобто запропонувати своєму депутату міської ради? Навіть не запропонувати, а поставити вимогу цю.
бо він вимагати, наш, так би щоб мовити, він поставив це питання на сесії міської так, ради. І, мабуть, ще поставити це питання на засіданні постійної комісії депутатської міської ради, бо це саме комісія профільна. У Харкові це комісія з транспорту, зв'язку і екології. Вона ініціює розгляд цих питань. Є місцеві ініціативи, це є зрозуміло, громадські слухання. Що стосується громадської активності, а що стосується активності науковців? Ви науковець. Ви з цією пропозицією виходили до цієї постійної комісії, до депутатів? Ми це... Що це культура сучасна. Завдання науковців пропагувати ці думки через засоби масової інформації, на конференціях. Ми не можемо, так би мовити, в рамках наукової роботи агітувати посадовців. Не агітувати, а сказати, що це сучасна культура. Ось я і кажу тут. Саме цей інструментом, дякую Робінзон ТВ за нагоду це донести до наших можновладців. Ось нехай вони подивляться і зроблять свої висновки. Що... Я дякую вам, пане Артеме, за те, що прийшли. Напомню, в ефірі Робінзон ТВ був спеціаліст по городському транспорту Артем Сосипатров. Говорили о том, що таке єдиний білет і що мішає реалізації цього проєкту у нас в Харкові. Завтра зустрічаємося, як обычно, в 5 вечора, а в 6 часов в прямому ефірі Робинзона, как обычный итоговый выпуск новостей. Дождитесь.